Зараз ми знаходимося біля палацу студентів Дніпровського національного університету. Цій будівлі 230 років. Та зараз місце для творчості студентів під загрозою зруйнування та просто потребує ремонту. Що ж, сьогодні ми підвідкриємо завісу та разом з директором палацу зазирнемо в його історію та потаємні місця, аби показати всю архітектурну та історичну цінність цього місця. Палац студентів Дніпровського національного університету – одна із перших кам'яних споруд у нашому місті. Звели її у 1789 році. Ця будівля – культурна спадщина національного значення. Цього року керівники палацу отримали паспорт будівлі з висновками, що саме підлягає реконструкції. Директор палацу запевняє, всі спроби здійснити ремонт власним коштом зійшли на нівець. Адже сума, за його словами, не посильна – понад 10 мільйонів гривень. Можливо, у ході робіт з'ясується, що потрібно навіть більше. Точно не мільйон і точно не 5 мільйонів, і точно не 10 мільйонів, а більше для того, щоб зробити оці основні. Тобто, водовід, дах і фасад. Ось приблизно так. Директор палацу стверджує, що за висновками експертів будівля знаходиться в задовільному стані. Та якщо не почати ремонт найближчим часом, вона просто розвалиться. У палаці є безліч цінних та історично важливих об'єктів. Зали зі стелями, які студенти розмальовували власноруч. Портрети гетьманів, старовинна люстра та картини відомих художників. Тут є навіть музей давніх інструментів, в арсеналі якого флейта, вік якої налічує 5 тисяч років. Бухгалтерія університету пішла на те, що на моє прохання, щоб їх зберегти, вивели за балансову вартість. Я оформив це ось в цьому приміщенні якби виставку музичних інструментів. І це пішло до того, що коли відомі історики, археологи Ірина Федорівна Ковальова побачила, що музичні інструменти, вона подарувала флейту пана, якій 5 тисяч років. Найпотаємніше місце палацу – підземелля. Тут навіть створили кімнату з археологічними знахідками. Саме на цих каменях стоїть будівля. Та з часом вся ця творча спадщина, нажита за 230 років, може просто зникнути. Ціна питання – 10 мільйонів гривень. Тетяна Ісак, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».